ДТП на пішохідному переході. Інцидент трапився зранку 22 квітня на перетині вулиць Шевченка проспект Миру. Жінка саме йшла по зебрі, як раптом на неї вилетів автомобіль. Без свідомості каретою швидкої допомоги її доправили у лікарню. Чи перебував водій автомобіля на підпитку, дивіться у сюжеті Ольги Мосійчук. 9:30 ранку жінка виходить на пішохідний перехід, де на середині дороги на неї налітає автомобіль. Бригада лікарів швидкої допомоги, яка прибула на місце події, госпіталізує потерпілу у центральну міську лікарню. Діагностовано було черепно-мозкову травму, в зв'язку з чим вона була госпіталізована в нейрохірургічне відділення. Проводиться на даний момент консервативна терапія. Загрози життю безпосередньо на даний момент немає. Жінка перебуватиме у лікарні, допоки її стан не покращиться. Медики його оцінюють як середньої важкості. А чоловік, який перебував за кермом автівки, з місця події не тікав. І навіть зв'язався із чоловіком потерпілої. Сказати на рахунок 100%, що був винуватий водій, це зафіксовано на відеоспостереження. Зі мною водій зв'язався. Не так давно з ним спілкувався. Він повністю визнає свою провину, готовий оплатити лікування. До слова, водій автомобіля був тверезий, але як не помітив пішохода, все ж доведеться пояснювати правоохоронцям. Ті уже відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху». На перехресті вулиць проспект Миру та Шевченка 34-річний рівнянин, водій автомобіля «Кія», допустив наїзд на 40-річну жительку обласного центру, яка перетинала проїзну частину по нерегульованому пішохідному переходу. Максимальне покарання, яке може загрожувати водію – це обмеження волі на строк до 3 років. Це уже не перша ДТП на перехресті цих вулиць. 3 березня 2020 року на цьому ж перехресті, але з іншої сторони, таксист збив пішохода. На щастя, 82-річний чоловік не постраждав. 2 роки до цього тут стається ще одна ДТП з пішоходом. А у 2017-му знову ж на перехресті вулиць проспект Миру Шевченка водій автівки збиває людину. Від госпіталізації той відмовився. До слова, водії авто теж на цьому перехресті інколи розминуть. Не можуть. Це видно із кадрів відео, знятих 15 грудня 2019 року. А загалом, додають, перехрестя і справді проблемне. Якщо їдеш до пішохідного переходу туди, там білборди стоять останні. Якщо людина йде, її не видно за білбордами. Але чи не головними винуватцями ДТП є й самі пішоходи, які досить часто не дивляться на дорогу при переході вулиці. Мені здається, що від пішоходів багато залежить. Люди повинні більше прислуховуватися до себе і виконувати правила дорожнього руху. 3 березня на сайті міської ради зареєстрували петицію, аби встановити на перехресті вулиць Шевченка проспект Миру світлофори. Необхідну кількість голосів вона набрала, але наразі їх встановлення не на часі. Саме так відповів на петицію міський голова Рівного. Нагадаємо, що за скоєну ДТП 34-річному рівнянину загрожує до 3 років позбавлення волі. Ольга Мосійчук, Павло Стецюк. Новини Рівного.